Всі закриті шахти через утворення певних порожнин і в майбутньому заповнення газом або шахтними водами мають бути консервовані. Є два типи консервації. Це суха консервація та мокра консервація. Суха консервація, вона передбачає, що обладнання для відкачки шахтних вод знаходиться всередині шахти. Цей вид консервації є достатньо затратним, він дорогий, і більше використовують все ж таки мокру консервацію, коли шахту затоплюють водою, а обладнання для відкачки шахтних вод виносять на поверхню. Однак мокра консервація, вона є більш шкідливою, оскільки шахтні води, якими затоплюють саму шахту, вони забруднюють ґрунт в подальшому, також ґрунтові води і поверхневі води, також впливають на сам ґрунт, що призводить до зсуву ґрунту. І, відповідно, страждає населення, на яких це може відобразитися в подальшому. Щодо наслідків, то якщо ми не почнемо займатися цим питанням, вирішувати це питання вже сьогодні, то ми будемо поступово йти до екологічної катастрофи в цьому регіоні, оскільки дійсно шахтні води, вони поступово забруднюють ґрунти, поступово забруднюють воду, і це вдаряє по всій екосистемі регіону. І це може призвести до того, що через декілька років, через декілька десятків років, просто деякі регіони Донецької та Луганської областей будуть непридатні для життя населення. Проблема з шахтами існувала ще й до початку бойових дій, але, звісно, що з початку бойових дій на сході України ситуація погіршилась, оскільки дуже багато шахт залишилось все ж таки на непідконтрольній уряду України території. І наразі ми можемо бачити інформацію з відкритих джерел, також з певних досліджень, і робити певні висновки, що ці шахти, які залишились на непідконтрольній території, вони масово, неконтрольовано затоплюються. Мене звати Олександра Лук'яненко, я працюю в організації благодійному фонді «Право на захист». Наразі займаюся питаннями екології на сході України, працюю в рамках проєкту, який займається екологічними питаннями, миробудуванням на сході України. Ми займаємось питанням затоплених шахт і впливу затоплених шахт на навколишнє середовище, а також на життя та здоров'я людей ще з 2019 року. В рамках нашої роботи це є аналітична та адвокаційна діяльність. Ми також активно співпрацюємо з органами місцевої влади, з центральними органами влади в рамках цих питань. Ми активно працюємо з експертами-екологами. Це там гідрогеологи можуть бути або інші вузькопрофільні спеціалісти. Це можливо тільки на підконтрольній уряду України території. Але в березні цього року на рівні трьохсторонньої контактної групи було досягнуто домовленості щодо створення моніторингової групи саме з питань моніторингу довкілля з обох сторін вздовж лінії розмежування. Ця група вже створена, в її складі також є міжнародні експерти та відповідні профільні експерти з трьохсторонньої контактної групи, економічної підгрупи. І у вересні цього року відбудеться перше засідання цієї екологічної комісії і очолить її міжнародний експерт. Як варіант вирішення цієї проблеми, це може бути впровадження певних місцевих або національного рівня програм, які передбачають аналіз стану самої шахти, аналіз хімічного складу шахтних вод, ґрунтових вод та поверхневих вод, а також аналіз стану ґрунту. Відповідно, подальше інформування населення щодо стану вод та ґрунтів і прийняття певних дій, виконання певних дій для того, щоб покращити ситуацію. Прості громадяни мають бути активними, говорити про ці питання, піднімати ці питання в ЗМІ. Також дуже дієві це особисті звернення до органів влади, це можуть бути звернення до місцевих органів влади та до центральних органів влади. Тому наша активність – наше все. Вирішити питання, бути активними і, відповідно, також треба думати про наше довкілля вже сьогодні, оскільки завтра вже може бути пізно.